Корпорація «Еталон», до складу якої входить і Чернігівський автозавод, презентувала новий низькопідлоговий автобус великої місткості «Айстра». Його довжина 12 метрів, він має низьку підлогу потужністю у 230 кінських сил. Двигун відповідає екологічним нормам. За словами керівництва корпорації, «Астра» стане базовою моделлю для цілого сімейства автобусів, тролейбусів і електробусів. Серійне виробництво планується почати влітку 2019 року після отримання сертифіката.